потрібно вже вилазити з тої ями, тому що це жах. Так як живе наш народ, так як він не заслуговує на таке життя. В Європі буде краще? Не то, що краще, буде чудово. Ви, майбутнє покоління, будете жити зовсім по-іншому. Зовсім, тож соціальний, правовий захист. Корупція і в медицині, це я особливо можу сказати, це в медицині. Все поставлено з ніг на голову. В Європі це зовсім по-іншому. Так що шлях наш, звичайно, в Європу, це такий правильний шлях. В Європі краще. Хоча б дороги нормальні зробили. Ну, треба інтегруватися, як же. Економічно вигідно. Ну і політично теж нічого поганого тут не бачу. Я, наприклад, вважаю, що маємо з СНД, з Росією договори виконувати, жити в дружбі. Все. Ну, а ми, європейці, треба в Європу. То однозначно. Були в одному союзі, подивимося, як поживемо, як в другому буде. Ну, тим, що нам кордони відкриються більше для наших людей, що ми зможемо десь виїхати, а не так, як зараз багато нелегалів. Та й добре з різних сторін. І товари нам возитимуть, і ми завезтимо десь в Європу щось своє. Ставлюся позитивно. Надіюся, що тоді будуть відкриті в нас кордони, ми зможемо їздити в інші країни без віз. Будуть доступні нам товари єврозразку з меншим оподаткуванням. Набагато буде краще виїхати простіше за кордон, на навчання, на екскурсію. Ніяк. А чому? Мені байдуже. Я думаю, жити в Європі і бути далеким від Європи не можна.